Вітаю! Це коротеньке нагадування ФОПам про дві важливі дати. Перша дата – 19 квітня і друга дата – 20 квітня. Давайте подивимося, про що треба пам'ятати і що треба зробити в ці дні. І так, 19 квітня 2023 року у нас останній день для сплати ЄСВ, нарахований за перший квартал. Це той ЄСВ, який ФОП сплачує за себе. Нагадаю, що мінімальний розмір такого ЄСВ за квартал становить 4422 гривні. Також в цей день треба сплатити авансові платежі з ПДФО за перший квартал для 23-го року. І це для тих ФОП, які на загальній системі. Нагадаю, що вони розраховуються самостійно ФОПами, згідно з фактичними даними, які зазначені у книзі обліку доходів і витрат. А що нас чекає 20 квітня? 20 квітня нам треба подати декларацію з ПДВ за березень місяць 2023 року. Декларація акцизного податку. Звісно, це стосується лише окремих ФОП, а не всіх. Декларацію треба подати платника єдиного податку третьої групи, які знаходяться зараз на 2%. І, відповідно, подаємо ми таку декларацію за березень місяць. Сплатити 20 квітня треба авансові внески з єдиного податку для ФОП першої та другої групи за квітень місяць. Пам'ятайте, друзі, 20 квітня сплачуємо єдиний податок. І ЄСВ за працівників за березень 2023 року, якщо ви цього не сплатили. Ну а тим ФОПам, які знаходяться на третій групі єдиного податку і сплачують зараз 2%, нагадую, що для сплати відповідно цих 2% у нас є 10 днів з моменту, відповідно, 20-го числа, з моменту кінцевого моменту подання декларації. Але я всім рекомендую сплачувати єдиний податок одразу разом з поданням декларації, тому що таким чином зменшується ймовірність забути про сплату єдиного податку. Я роблю саме так. Подав декларацію і одразу сплатив. Друзі, якщо ви вважаєте, що це відео корисним, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал. Нагадаю, що з вами був Олег Лук'янчиков, адвокат, кандидат юридичних наук. Бажаю вам успіхів в бізнесі і, звісно, миру. До побачення!